Молодець, Артем, да, вертаємося, вертаємося. Молодчинки. Добре, Ніна, добре. Коліна не ставити на підлоги. Данічка, коліна підніми, Даніл. Так. Кірісун, йой, чокоцюки. Міцно стали на ножки, спини рівні. Хікітери вок. Хі! Тан! Чі! Хо! Погляд. Хага! Ван, можеш потужніше. Січ! От так. Хач! Кю! Кячу! Ще раз сильний кячу! Кячу!